Вітаю, друзі, з вами Казаров. На календарі 25 жовтня, понеділок. Це суб'єктивні підсумки дня. І я вам скажу чесно, такого бардаку в країні я не бачив за всі 30 років нашої незалежності. Якщо ви дивитесь дану програму, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube-канал. Чим нас більше, тим ми сильніші, а чим ми сильніші, тим швидше наш голос чує ця недолуга влада. Тищенко черговий раз зганьбив президента Зеленського. Вчора я вам показував, як він розповідав про 35%, рейтинг Зеленського непохитний, він продовжує рости, хоча ми з вами розуміємо, що рости рейтинг Зеленського не може. Як може рости в людини рейтинг, яка вбиває своїх громадян та державу? Але він нам намагався довести, там 35%, знаєте, не може повірити, що влада висковзує з рук, бо народ український починає прозрівати. А сьогодні він вийшов і заявив про ціни на Бесарабці. Бесарабка – це найдорожчий, напевно, ринок в Києві. І він розказав такі ціни, по яких він закупається, це, напевно, ціни з якогось паралельного Всесвіту. Якщо з цінами не поборотись владі, Кабінету міністрів, то інфляція досягне такого рівня, що ми вже і прогодувати себе не зможемо на ті зарплати і пенсії. Що це таке? Аграрна країна. Ви заявляєте на кожному кроці. Аграрна країна не може прогодувати своїх громадян. Це просто стає якась ганьба. А давайте я вам покажу, що заявив Тищенко. Про життя. Тому сюжет про вартість продуктів. Ваш профіль практично професійний. У вас хто в родині займається закупівлею продуктів? Як ви вирішите це питання? Сьогодні я щось купую, щось дружина, щось батьки. Самі ходите до магазинів? Чи на ринок? Я на ринок, я на Бесарабку хожу. Мені там подобається сало їсти. Скільки останній раз купували сало? Це залежить від того шматка, по-перше, який залишається. Перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм сала, перший чи другий шматок. А в інших цінах на продукти орієнтуйтеся, приміром, гречка зараз скільки коштує, знаєте? Гречка? 12 гривень я купляв за кілограм, 28 я купляв за кілограм. Тобто варіюється ціна. А молоко? Молоко я взагалі не вживаю. А хліб? Хліб не вживаю. Але хліб коштує сьогодні від 20, залежить від того, який це хліб. Якщо він, наприклад, з якимись смаками, насінням чи з полуницею, якийсь такий смачний, що сьогодні, як кажуть, в трендах, він може коштувати і 35-40 гривень. І іноді доходить в залежності від того, які є начинки, до 50 гривень. Помітили, ціни збільшилися останнім часом? Ні, такі ж самі. Всі ціни залежать від енергоносіїв. Якщо криза в світі є, звісно, піднімається і собівартість будь-того продукту, тому що він якось потрапляє к нам на стіл. Тому тут треба пов'язувати одні питання з іншими. А загалом скільки витрачаєте на їжу на місяць, наприклад? Особисто я більш вживаю овочей, більш вживаю м'яса, говядина, яловичина коштує. Я купляв ось останнього разу 50, від 50 до 70 гривень була то, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень. Друзі, це просто ганебне явище, коли виходить депутат, як він себе називає, третя людина в країні, друг Зеленського, і таке розповідає, що росту цін нема, що може купити яловичину за 20 гривень, гречку за 12 гривень. Ви знаєте, мені здається, що він би міг сказати, я купляю собі батон за 5 гривень, по 12 гривень масло і ще кілограм полядвиці за 60.
І сиджу собі, смакую. Нема таких цін. Те, чого нема, вони уявне видають за дійсне. Але люди ж не сліпі. Люди кожен день купляють продукти, вони зростають в ціні. І Кабмін палець о палець не вдарив, щоб знизити ціни своїми товарними інтервенціями. Як змушені реагувати люди на те, що відбувається в нашій країні? Вони виходять на мітинги. І черговий мітинг «Стоп, тарифний геноцид» в Києві. Більше 100 людей вийшли. Я бачу, що люди прокидаються. Процес інерційний, але як перші платіжки прийдуть з новим опаленням, з новими цінами на газ, на воду, то більше людей буде. Але знаєте, як я називаю це? Розминка боєм. Знаєте, дуже боляче на це все дивитися. Є статистика міжнародна. Якщо людина в країні платить за комунальні та на їжу до 25% своєї зарплатні, це значить, що прекрасно розвинена країна. Від 25 до 50 країна, що розвивається. Українці витрачають на їжу зараз 60%. Це без врахування комунальної плати. Знаєте, що це означає? Що це країна третього світу, в якій вижити неможливо. І нам потім розказують про якісь перемоги. Я вам покажу, що роблять комунальники в Києві. Бабця провалилась в яму, яку комунальники залишили. В Києві бабуля провалилась в яму, яку оставили після себе комунальники. Судя по всьому, вони отремонтували труби, однак оставили яму і ушли. Бабуля, к щастю, помогли достати прохожі. Дякувати Богові, що нічого страшного не сталося. Ви можете навіть взятися, а ми потягнемо її. Не треба. Та вона сама. Все, потягивайте уже. Ой, руки потягивай. Дякувати Богові, що все добре обійшлося. Але за таке треба звільняти, за таке треба відривати руки. Зеленський зараз виходить, ми на порозі якихось реформ. Ну давайте подивимось на цей поріг реформ. Загальний борг по виплатам заробітної плати медикам на початку жовтня становив 105 мільйонів гривень. Це під час коронавірусної пандемії, коли лікарі падають з ніг. Їм кажуть, ви працюєте. А навіщо людям працювати, якщо вони гроші не отримують? Їм ліпше поїхати в Польщу і там по 1000 євро плюс заробляти. А те, що ті роблять гади, ну, я не знаю, ну, у вас же совість є чи нема, хоч краплина. Пам'ятаєте, я вам казав, що на українських ТЕЦ не вистачає ТЕЦ вугілля. Демонстрував вам таку картинку, що в нас по планах 2,949 і що є по факту 712. І вистачить вугілля на там 5 днів, це було станом на
23.10. Ну, 5 днів не пройшло, і вже зупиняються станції. Робота Славянської ТЕС остановлена із-за відсутствия угля. По состоянию на утро понедельника, 25 октября, все энергоблоки Славянской тепловой электростанции не работают по причине отсутствия топлива. Під час такої катастрофи від Зеленського ні слова, але бачимо, прокинувся Зеленський. Знаєте, що він написав? Про Славянську ТЕС нічого, але ми отримали макрофінансову допомогу. 600 мільйонів євро. Найкращий рецепт від тотальних зрад. Я дивлюся на них. Ну, з вами все в порядку? У вас енергетична катастрофа насувається. Будуть ВРні відключення. Вугілля нема. Ніхто тим не переймається. Всі чекають допомогу, щоб її розкрасти. Про, до речі, витрачання грошей з державного бюджету. Дивіться, що вони роблять. Нездаром витрачати наші гроші. Гроші платників податків. Навіщо ви даєте 2 мільярди гривень на Суспільне? Кому потрібен цей телеканал? Його ніхто не дивиться. 300 мільйонів на телеканал Рада. Його ніхто не дивляться. Там 10 каналів день і ніч показують політику. Все знаємо. Навіщо? Телеканал Дом там під мільярд гривень має він вести трансляцію на Донбас. Донбас не дивиться цей телеканал. Ці гроші можна було направити на субсидії людям, якось допомогти. На геїв там 20 мільйонів, 25 мільйонів на носоріг дали Сінцова. Повністю провальні картини. Але ж це гроші платників податків. Не існує державних грошей. Є гроші платників податків. Ви або беретесь за голову, або підете геть вже. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.